Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Трагедія на Рахівщині. У селі Чорна Тиса шестирічну дитину вбила дерев'яна колода. Дівчинка загинула під час прогулянки лісом разом з батьком. Перевантажив – плати. В Україні набув чинності закон про штрафи за руйнування доріг фурами. Подробиці у сюжеті. В Ужгородському Христово-Здвиженському кафедральному соборі відбувся день відкритих дверей. Такий захід проводять щороку в честь храмового свята. В Ужгороді відбувся перший економічний форум Закарпаття. Що обговорювали на заході – дивіться далі. Трагедія на Рахівщині. У селі Чорна Тиса шестирічну дитину вбила дерев'яна колода. Подія трапилась вчора близько 16-ї години на очах у батька загиблої дівчинки. Той розповідає, що під час прогулянки територією Довжанського лісництва його донька почала ходити по складеним колодам, не реагуючи на зауваження. Колода покотилась, врешті придавила дитину. Від отриманих травм дівчинка померла на місці. Тіло загиблої було доправлено до прозектури, слідів насильницької смерті виявлено не було. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Про те, яка саме буде відмітка, це буде встановлено після розстрілу. Перевантажив – плати більше. В Україні набув чинності закон про штрафи за руйнування доріг фурами. Найвищий за перевищення норми на 20% – 34 тисячі гривень. Водії кажуть, це правильна міра, адже багато хто нехтує правилами, тому дороги руйнуються на очах. Правильно, навіть штрафують. Положило тільки, значить, то. Я не знав, може і в мене один, бо перевезти буде, але на ось не знав. Як водії, то все на водителя, а якби навіть, ну, хто відправив, ну, грузить груз, і, щоб і вони відповідали, не все на наших плечах, щоб було. За допомогою спецобладнання працівники Укртрансбезпеки зважують вантажівку. Водій заїжджає на електронні ваги, які через спеціальний апарат показує завантаженість фури. Інспектор зазначає, якщо є перевищення, штрафують одразу. Допустима норма в нас, загальна маса, то буде 40 тонн. На одиночну вісь 11 тонн, на здвоєну вісь 16 і на строєну вісь допускається 22 тонни. Ну, дороги робляться, але якщо люди возять перегруз, то дороги будуть руйнуватися. У поліції зазначають, що штрафів з початку року небагато, але сподіваються, що з новим законом водії та компанії перевізників перестануть нехтувати правилами. Від початку року за статтею 132 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення патрульні винесло 78 адміністративних матеріалів. Якщо ми говоримо про санкції даної статті, то для водіїв це штраф у розмірі 510 гривень, для посадових осіб штраф у розмірі 680 гривень. Нагадаємо, за перевищення встановлених законодавством обмежень при навантаженні від 5 до 10% накладається штраф у розмірі 500 неоподаткованих мінімумів, від 10 до 20% – 1000 неоподаткованих мінімумів, тобто 17 тисяч гривень, більше ніж 20% – 34 тисячі гривень. Артур Іванчо, Станіслав Бабуцький, «Сіріус Ньюс». В Ужгородському Христово-Здвиженському кафедральному греко-католицькому соборі відбувся день відкритих дверей. Такий захід проводять щороку на честь храмового свята. Сьогодні кожен охочий зміг відвідати єпископську резиденцію після святкової літургії. На день відкритих дверей прийшло чимало містян та гостей з-за кордону. Головна мета, кажуть священнослужителі, ознайомити з історією та сьогоденням єпископської резиденції. А в найближчих планах – облаштувати музей у підвальному приміщенні собору, де в 17 столітті розміщувалася перша кухня отців єзуїтів. Кожного року відкриваються двері, щоб громадськість могла побачити, як та, ну, в певному сенсі зруйнована обітель повертається до давнього стану. Це єпископська резиденція, яка сьогодні дійсно є такою, я би сказав, візитною карткою міста Ужгорода і нашої єпархії. І ми дуже вдячні людям, що їх це цікавить, що вони приходять, ми з ними спілкуємося і так ми святкуємо це свято і на духовному такому літургічному рівні, але і також в післяобідній час цим гарним спілкуванням з людьми.
В Ужгороді відбувся перший економічний форум Закарпаття. У заході взяли участь підприємці та директори компаній, а також представники влади. Провели форум на базі економічного факультету Ужгородського національного університету. Декан факультету каже, основна мета форуму – створення незалежного майданчика для обговорення актуальних проблем бізнесу, знаходити шляхи їх вирішення, а також отримувати нові ділові контакти. Окрім того, формувати пропозиції для університету щодо підвищення якості підготовки кадрів. Організатори економічного форуму запевняють, такий захід стане щорічним. За минулу добу на Донбасі бойовики 23 рази порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовослужбовець отримав поранення. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 120 та 82 мм. Також з озброєння БМП, гранатометів різних систем, снайперської та стрілецької зброї. Бойовики здійснили 16 обстрілів позицій об'єднаних сил поблизу Красногорівки, Новогнатівки, Водяного, Мар'їнки, Пищевика, Новотроїцького, Павлополя та Миколаївки. 7 разів обстріляли позиції українських військових неподалік Новолуганського, Луганського, а також в районі Травневого. У Броварах нетверезий правоохоронець на шаленій швидкості влетів у зупинку громадського транспорту. У результаті аварії на місці загинула жінка. Ще двоє чоловіків отримали травми. Інцидент трапився на вулиці Київській вчора близько 17-ї години. Поліцейський був за кермом автомобіля «Опель» на іноземній реєстрації. Перевірка на вміст алкоголю виявила у нього 1,7 проміли, що майже у 9 разів перевищує норму. Через аварію від виконання службових обов'язків на час службового розслідування відсторонили начальника державної охорони служби Київської області. Також на місце трагедії приїжджав новопризначений глава Нацполіції Ігор Клименко. В поліції порушили кримінальне провадження. Наразі готується клопотання про обрання затриманому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В окупованому Криму самоскид зніс міст. Піднятий кузов вантажівки збив дві балки шляхопроводу. На шостому етапі траси Таврида в районі Бахчисарая водій самоскида зніс частину недобудованого шляхопроводу. В результаті піднятий кузов вантажівки збив дві балки шляхопроводу. Водій вантажівки не постраждав. На даний момент встановлюється розмір заподіяної шкоди, який буде стягнуто із субпідрядної організації. Інцидент стався на будмайданчику, де немає руху приватного транспорту. У Чорнобильській зоні відчуження розробили спеціальний путівник для туристів. Після виходу на екрани американського серіалу від HBO «Чорнобиль» зона відчуження переживає справжній туристичний бум. З початку року тут побувало майже 85 тисяч туристів з України і з-за кордону. Лише за один місяць сюди приїздить більше туристів, аніж за увесь 2015 рік. Тому для туристів уже готують нові, ще більш екстремальні маршрути. Такими були новини 27 вересня. Serious News – те, що відбувається насправді.